вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Сьогодні журналістів з професійним святом привітав міністр доходів і зборів України Олександр Клименко. 13 мільйонів гривень на зарплату та виплату відпускних не вистачає освітянам краю через неприйнятий бюджет. Літо щойно почалося, а вода вже забрала життя кількох краян. Спочатку до вістей з України. У Міністерстві охорони здоров'я прокоментували загибель 10-річної львів'янки у санаторії «Юність», що у Семиїзі. Нагадаємо, вона померла, і ще одна 11-річна дитина травмована внаслідок обвалу балкону 30 травня у протитуберкульозному дитячому санаторії. Дітей, каже заступник міністра Олександр Толстанов, заселили у закритий аварійний корпус. Нині у Криму працює комісія із фахівців МОЗу та Автономної Республіки. Позапланово перевіряють усі дитячі оздоровниці, що належать Міністерству охорони здоров'я України. Корпус номер 6 був закритий ще у 2007-му, тому кількість ліжок у санаторії «Юність» із 160 скоротили до 140. І хоча санаторій працює цілорічно, влітку тут аншлаг, тож головний лікар протитуберкульозної дитячої оздоровниці пішов всупереч забороні МОЗу. Він не мав до цього дозвілу ні санітарно-епідеміологічної служби, він не мав ні дозвілу, ні пожежних підрозділів. Тим паче в 2007 році, якщо ви не знаєте, то я вам це наголошу, там була комплексна перевірка, після того ще було три комплексні перевірки, і на підставі яких саме в період цієї перевірки корпус цей не експлуатувався, на що ми маємо відповідні документи. І всупереч саме цим вимогам міністерства, яке заборонило йому застосування цього корпусу і зменшило ліжковий кількість ліжок, які є в закладі. На місці трагедії працює авторитетна комісія. З'ясовує ступінь винуватості кожного працівника закладу «Юність». Вже зараз цю адміністрацію звільнили з посад. Їхню справу розслідуватимуть правоохоронні органи. Бо протягом півгодини місцеві фахівці не спромоглися надати дівчинці першої допомоги. По тих засобах, які в наявності у них, які були нашою комісією вже з'ясовані, у них були засоби для того, щоб надати цю відповідну допомогу. А по дію самого персоналу, поки ми зробили висновки тільки по керівному складу і зробили висновки по тому, що дійсно ці люди не просто не можуть там працювати, а я думаю, що ці люди повинні бути оцінені відповідно правоохоронними органами. Наразі, наголошують у профільному міністерстві, життю та здоров'ю дітей, котрі лікуються в санаторії «Юність», нічого не загрожує. Тім відносно продовжують позапланові перевірки усіх дитячих санаторіїв, що перебувають у підпорядкуванні МОЗ. І далі до новин краю. 13 мільйонів гривень на зарплату та виплату відпускних не вистачає освітянам Тернопільщини через неприйнятий бюджет. Про це заявляють в управлінні освіти і науки обласної державної адміністрації. Проблема стосується 22 училищ, 5 позашкільних закладів, 11 шкіл-інтернатів, 3 вищих навчальних закладів. Через неприйнятий бюджет області неможливо профінансувати ремонти навчальних закладів, заміну котлів, ремонт систем опалення, утеплення будинків, заміну вікон. На це держава виділила 2,5 мільйони гривень. Все створює серйозні проблеми для вступу в новий навчальний рік і новий опалювальний сезон, каже начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації Іван Запорожан. Неприйняття бюджету і можливість фінансуватися по одній 12 минулого року – це, можливо, десь 1-2-3 місяці. Ну, коли вже мова йде про те, що 6-й місяць неприйнятий бюджет, тут дійсно починають виникати досить серйозні проблеми. Не секрет в тому, що основна кількість педагогічних працівників йде літком на відпустки. А це вимагає велику концентрацію коштів для того, щоб виплатити їм відпускні та оздоровчі. Поряд з тим, можна сказати про те, що ті ініціативи уряду і президента щодо збільшення видатків на заробітну плату, підвищення заробітної плати, які розпочалися з 1 січня, вони не передбачені в минулому році були в бюджеті. Тобто пішло збільшення цих сум. На сьогоднішній день ми маємо серйозну проблему, адже на червень місяць
по наших розрахункам, нам не вистачає порядка десь 13 мільйонів 133 тисячі гривень для того, щоб закрити відпускні вчасно для наших педагогічних працівників. Як тут не крути, але ці видатки мусять бути. Це хвилює не тільки обласне управління, воно хвилює і колективи педагогічні. Наскільки я знаю, вже десь педагогічні колективи зверталися і до обласної ради з вимогою виплатити і провести сесію і виплатити відповідно ці відпускні. Маючи можливість таку, звертаюся до розуміння депутатів, розуміти все і перш за все людей, які працюють в освіті, які забезпечують стабільність підготовки підростаючого покоління, з розумінням поставитися до цих питань і прийти і провести сесію. Формування мережі первинної та екстреної медичної допомоги – основні стратегічні напрямки реформування галузі на 2013-й. Про зміни, що очікують медичну галузь на обласному рівні, проблемні питання та перспективи розвитку медичної галузі в місті йшлося на прес-конференції у міській раді. На утримання закладів охорони здоров'я в 2013-му заплановано 116 мільйонів гривень. За перший квартал з державного бюджету надійшло лише 25% передбаченої суми. Проте для поліпшення фінансування зростають позабюджетні надходження, спрямовані на закупівлю медикаментів та устаткування. Ситуація в галузі охорони здоров'я керована, стабільна. І ми постійно вдосконалюємо надання медичної допомоги. Однією з найбільших проблем галузі є її недофінансування. І, власне, робота в умовах жорсткої економії і постійного недофінансування диктує свої умови і диктує ті методи і пошук нових оптимальних методів роботи закладів охорони здоров'я. На прес-конференції обговорили проблеми надання екстреної та невідкладної допомоги, висвітлили проміжні результати та нагальні питання модернізації первинної ланки медичної допомоги у місті. Бюджетний кодекс України забороняє фінансування з кількох бюджетів. Тобто, якщо закон про екстрену допомогу передбачає фінансування екстреної допомоги з обласного бюджету, то з інших джерел фінансування заборонено. Тернопільщина – єдина з областей, де не розподілено рівень екстреної та невідкладної медичної допомоги. Відповідно, не вирішене питання фінансування заробітної плати, утримання обладнання та устаткування, закупівлі медикаментів і палива. Кожного дня 6-8 машин немає змоги виїхати, обслуговувати виклики. Завтра на один день завтрашній тільки залишилося бензину. Ось, тобто вже післязавтра заправити машини не буде чим. Ну, також була катастрофічна ситуація з медикаментами. Нам необхідно найближчим часом ці питання вирішити і знайти якийсь механізм вирішення, механізм передачі чи топливно-мастильних матеріалів чи коштів для закупки. Наразі у Тернополі вивчають зарубіжний досвід функціонування закладів охорони здоров'я в умовах недофінансування, зокрема, створення комунальних підприємств як перспективного напрямку муніципальної медицини. Ясна річ, що ми повинні всі виживати в таких умовах, надавати якісні медичні послуги, робити все для того, щоб наші люди були спокійні в тому, що їм буде надано якісну медичну допомогу вчасно і в повному обсязі. Сьогодні журналістів Тернопільщини і всієї України із прийдешнім професійним святом Днем журналіста привітав міністр доходів і зборів України Олександр Клименко. Він провів прес-конференцію у режимі онлайн, відповідаючи на запитання представників засобів масової інформації. На заході побували і наші кореспонденти. У прес-конференції взяли участь близько 500 журналістів зі всіх областей України та з Автономної Республіки Крим. Питання, які насамперед хвилювали медійників – реформування податкової системи, пільгове оподаткування малого і середнього бізнесу. Відповідаючи на запитання журналістів, міністр зазначив. Малий та середній бізнес, який дійсно все це отримав. Він отримав зниження податкового навантаження, він отримав зручні умови. Ми відмовились від перевірок, ми застосували мораторій до перевірок, і ми сьогодні бачимо їх постійний ріст.
Учасників конференції також турбували проблеми виховання податкової культури серед населення. У планах – запровадження такого факультативного предмету у старших класах загальноосвітніх шкіл. Олександр Клименко привітав журналістів з їхнім професійним святом і побажав натхнення, ентузіазму, цікавих тем і співрозмовників. Дозвольте мені щиро подякувати вам за ваш наполегливий пошук істини та сумлінне висвітлення суспільно важливих тем. Звісно, Міністерство доходів, як відомство, на яке покладено відповідальність за реалізацію податкової та митної політики, особливо приємно бачити, що питання нашої компетенції займають одне з пріоритетних місць серед висвітлюваних вами тем. Свої слова привітань додав виконуючий обов'язки начальника головного управління Міндоходів у області Олександр Вітрук. Подякувати і побажати, ну, по-перше, професійного мистецтва, здоров'я, щоб ваша робота була плідною і всі, хто від кого залежить ваша праця, вам тільки допомагали в цьому. Хочу подякувати в першу чергу за те, що митна служба, державна митна служба, Тернопільська митниця, коли ми працювали, ви гарно висвітлювали нашу роботу. Ми часто з вами зустрічалися на прес-конференції, які ми давали, ми розказували про роботу саме Тернопільської митниці, Держмитслужби. На сьогоднішній день, ви знаєте, те, що говорив міністр, те, що говорив Сан Васильович, у нас спільне міністерство, у нас багато чого змінилося в підходах до роботи, але саме основне залишилося, це те, що ми разом працюємо над виконанням тих завдань, які перед нами ставить. Грамотами Міністерства доходів і зборів нагородили представників провідних ЗМІ краю. Серед нагороджених – генеральний директор нашої телерадіокомпанії Роман Заєць. Ми свідомі того, що ми робимо з вами загальну спільну справу у ім'я держави. Головне, що ми відчули, ми і люди, на те це приємно, коли ви разом з нами у наше професійне свято. Ми вас ніколи не підведемо. Журналістів також ознайомили із роботою сервісного центру головного управління Міндоходів у області, музеєм та галереєю дитячих малюнків, присвячених податковим проблемам. Трагедія трапилася у Лановецькому районі. Чотирирічна дитина, залишившись без нагляду батьків, потонула у ставку. Від початку року зареєстровано 12 нещасних випадків на водоймах. Рятувальники закликають жителів краю бути обережними та не нехтувати правилами безпечної поведінки на воді. Народна мудрість каже, не знаючи броду, не лізь у воду. Дотримання цього простого правила може зберегти життя. Оптимальна для організму температура води – плюс 17, плюс 19 градусів. У холодніший перебувати небезпечно. Рятувальники зауважують, вода помилок не пробачає, тому навіть відпочивати потрібно з розумом. Люди тонуть від просто недотримання елементарних правил поведінки на воді. Люди хаотично виїжджають в місця, на ті ставки, де не охороняються. В нас ставків пороблено і по лісах, і по полях, де практично немає охорони, в незнайомих місцях. Близько 75-80% у нас гине сьогодні людей в нетверезому стані. Люди вживають спиртне, виїжджають відпочивати з дітьми, самі напиваються, діти лізуть в воду. Ми маємо 5 нещасних випадків дітей в минулому році, що 5 дітей потонуло на водоймах області. Якщо на ваших очах тонуть люди, добре обдумайте дії по рятунку. Нетренована людина ризикує життям. До потопаючого слід підпливати ззаду, транспортувати до берега, тримаючи під голову або під руки. Якщо у потерпілого немає пульсу, потрібен масаж серця. В першу чергу нам надається секунд 5-10 визначитися в тому, чи в неї є дихання. Якщо в неї є дихання, значить ми починаємо робити штучне дихання рот-рот або рот-вніс. Але перед тим ми повинні зробити те, щоб освободити людину від водорослей, від води, яку вона могла би, коли тонула людина, наковтатися в себе. Значить, ми стаємо на праве коліно,
А людину ложимо в області живота на праве коліно і лівою рукою локтем нажимаємо в область спини і стараючись відкрити людині рот, щоб видалити з ротової порожнини водорослі, мул і воду. Тоді ложимо людину на спину, обов'язково треба людині під шию підкласти чи рятувальний круг, чи зробити свірток з чогось, щоб випрямити дихальні шляхи. Стаючи біля людини, ми починаємо робити, так як я сказав, штучне дихання рот або рот вниз. Коли ви починаєте тонути, в жодному разі не панікуйте. Якщо потрапили у течії, розслабтеся та пливіть за водою до берега. В першу чергу ніколи не можна панікувати, а старатися вибратися самому, набратися спокою і старатися легкими рухами ніг і рук добиратися в сторону берега. До того місця старатися, коли вже можна відчути ногами ґрунт. Ніколи не потрібно панікувати, тому що паніка призводить до того, що людина втрачає орієнтацію і вона може відпливати замість того, щоб плисти до берега, вона буде відпливати від берега. Щоб уникнути нещасних випадків, рятувальники закликають купатися у спеціально відведених для цього місцях. Паспортизований пляж лише один – дальній на Тернопільському озері. Всього в області 886 ставків та озер, 1400 річок та 26 водосховищ. Незважаючи на велику кількість водойм в області, є лише 48 рятувальників. Обладнано 7 рятувально-водолазних станцій. Тож пам'ятайте, порятунок потопаючих – справа тільки потопаючих. І далі про погоду. Хоча на календарі літо, червень не поспішає тішити нас теплом. Протягом минулого тижня падали дощі. Такі погодні умови спостерігатимуться у наступні 7 днів, кажуть синоптики. Вдень можливі дощі з грозами та навіть з градом. Детальніше у сюжеті. В найближчі дні погодні умови будуть подібними до тих, які ми вже спостерігаємо певно 2 тижні. І вони будуть обумовлюватися впливом атмосферних фронтів, які до нас надходять з заходу і з північного заходу. Холодне північне повітря надходить, рухається в тил циклону, з півдня виходить теплі повітряні маси, загострюють атмосферні фронти, і ми маємо опади. В найближчі тижні прогнозуємо від невеликих до помірних. І температурні показники вночі опускатимуться до 8-13 градусів тепла, а дені становитимуть 19-24 градуси тепла. Хоча червень дощовий, температурні показники коливаються в межах кліматичної норми і є характерними для літа. Синоптики прогнозують, що опади триватимуть до кінця червня. За попередніми прогнозами Українського гідрометцентру, червень цього року очікується по температурних показниках дещо вищі кліматичної норми. Це означає, що в нас іще тепло фактично повинно прийти. І тепліше повинно бути, ніж зазвичай, але опадів також прогнозують більше кліматичної норми, в 1,5 норми. Це означає, іншими словами, що червень прогнозується достатньо теплий, але також вологий. Незважаючи на багато опадів, гідрологічна ситуація на ріках басейну Дністра стабільна. І хоча коливання рівня води відбувається, загрози повені та підтоплення немає. І завершуємо новинами спортивними. Цими вихідними у Тернополі відбувся чемпіонат Західної України з регбі-15. Зустрілись регбійні команди «Терен Тернопіль» та «Роланд» Івано-Франківськ. Наскільки запеклим був поєдинок – дивіться далі. З рахунком 8-64 поступився «Терен» з Тернополя Івано-Франківському «Роланду» у західноукраїнському чемпіонаті з регбі-15. У товариському турнірі беруть участь 4 команди. Всі вони через ряд об'єктивних причин не можуть заявитися у регулярний чемпіонат України. Отож, щоб не втрачати форму, регбісти вирішили зорганізувати такі змагання. Ми повинні зіграти кожен з кожним, а переможці отримують хороший настрій, заряд енергії, не знаю, як передати словами те, що отримує регбіст від проведення на полі цих 80 хвилин. Бо в регбі грають тайм 40 хвилин. Через це більше, ніж якесь матеріальне захочення. Хоча звертаюся до всіх, хочу, щоб і нам теж допомагали.
Тренер каже, що старші гравці його команди відіграли матч на рівні, а для п'ятьох молодих регбістів це була лише перша серйозна гра. Проте старалися всі, хотіли показати характер, але не вийшло. На перерву вирушили за переваги івано-франківської команди 22-3. Тайм другий теж пройшов під акомпанемент атак гостей. Вони врешті перемогли 64-8. Конкуренції ніякої немає такої. Ми, наприклад, підганяємо зараз молодь, бо в нас є ще регбі-7, це є регбі-15, це більш контактний вид спорту. Регбі-7 – це є більш біговий, це таке саме поле, але просто у нас є багато молоді прийшло, які хочуть займатися з боротьбою, прийшло з легкої атлетики, з боксу. І люди, ми починаємо їх якраз з товариськими цими турнірами, іграми, якраз починаємо їх практикувати, навчити. У нас якби немає результату задачі, у нас є просто на суто ігра і людей навчити практика і використати людей так, щоб вони менше допускали помилок вже в чемпіонаті. Де і коли відбудеться наступний тур західноукраїнського чемпіонату за участю тернопільської команди, невідомо. Наразі у планах регбістів Терена заявитися на першу лігу з регбі-7. Ця гра не потребує великої кількості гравців, а тому власними силами зможуть потягнути цей чемпіонат, каже тренер команди. Це всі новини, на які сьогодні підготували наші журналісти. Злагоди і миру бажає вам канал ТТБ. Дякую всім, хто був з нами, і до зустрічі у наступних випусках «Вістей ТТБ».